друзі. Це програма «Обличчя». Сьогодні у мене в гостях волонтер, який допомагає нашим військовим значно скорочувати кількість ворогів на українській землі. Сергій Гнітко. Сергій Гнітко – волонтер, засновник благодійного фонду «Очі армії». До повномасштабного вторгнення займався IT-бізнесом. Та наступ росіян перекроїв життя і плани чоловіка. З перших днів Великої війни долучився до протистояння загарбникам на своєму волонтерському фронті. Збирав кошти для війська, купував та відправляв на фронт дрони, машини, тепловізор. Згодом зареєстрував благодійну організацію «Очі армії». Разом з командою однодумців та дружиною Сергій продовжує забезпечувати наших захисників високотехнологічним обладнанням. За рік війни їхня команда передала на фронт майже 200 дронів та коптерів. Сергій особисто привозить їх до місця призначення і допомагає бійцям опанувати управління новими пташками. От зараз ми почули, що привезли ви і возити і дрони, і коптери. А є різниця між ними? Тому що давайте для глядачів одразу пояснимо. Будемо більшу частину розмови про коптери і дрони говорити. А для багатьох людей це просто слова-синоніми. Коптер, дрон, безпілотник. Тобто вони уявляють, що це одна і та сама штука, просто її по-різному називають. Коптер – це літаючий безпілотний апарат. Тобто дрони можуть і їздити, і плавати, і що завгодно, але літають тільки коптери. Тобто коптер – безпілотник? Коптер – це безпілотник, який літає. Саме літає. А дрони можуть бути і амфібії, да, якісь там? Амфібії, колесні дрони будь-які. Тобто дрон – це об'єднання різних класів апаратів. Угу. А ви що найчастіше возите? Чи все? Ми поки що займаємось тільки літаючими безпілотними апаратами. Ми знаємо, що на фронт потрібно кожного дня багато. Їх, не знаю, вони розходуються там, наче шкарпетки. Як багато зараз є запитів, що ось терміново потрібні дрони? І як вдається взагалі вам забезпечувати потреби бійців наших? З точки зору військового успіху потрібно і багато дронів, і певна експертиза у їх використанні, тому що можна просто скидати дрони на позиції, і це мінус 100 тисяч гривень за кожну спробу. Я вважаю, що нам слід займатися і постачанням, закупівлею, і навчанням професіоналів, котрі можуть їх належним чином використовувати. Дронів так дійсно потрібно дуже багато, але якщо не буде певної експертизи, певних скілів у їх використанні, то ми будемо просто сильно менше ефективно витрачати кошти. Угу. А ви з таким стикаєтеся, да, що от привезли дрони хлопцям на передову, а дрон дали хлопцю, на який ніколи не літав на ньому, і все? Ну, це насправді болюче питання, бо окрім хлопця, котрий ніколи не літав на ньому, є ще й хлопець, котрий навчився літати і використовує їх неналежним чином. Угу, є це такі, да? Питання військової стратегії, але я вважаю, що певні безпілотні літальні апарати не можна використовувати так, як іноді їх використовують. Кожен тип дрону слід використовувати тільки так, як рекомендується. Але багато хто використовує дрони, наприклад, під скидання маленьких боєприпасів, котрі майже ніякої шкоди можуть не завдавати, але ризик втратити дрон величезний. Тобто слід провести вичерпну навчальну роботу стосовно того, як ці дрони використовувати і як робити так, щоб було менше втрат цих саме дронів, бо дрон – це дуже коштовна річ зазвичай. Це, наприклад, коли на розвідувальний дрон чіпляють якусь гранату, да? Ви про це кажете? Наприклад, коли для керування вогню артилерії використовують для того, щоб скидати маленький боєприпас над позиціями ворога. Я вважаю, що це не найкращий приклад його використання. Угу. Тобто це можна робити в щонайменше втричі дешевше. Якщо вже річ про втрату апарату, то не можна для цього використовувати, наприклад, Mavic 3 або матрас, якщо конкретно.
Для цього потрібно використовувати камікадзе-дрони, правильно я розумію? Для атаки саме цього позиції. Потрібно використовувати FPV-дрон, котрий може залетіти на позицію ворога і скинути боєприпас. Використати його як камікадзе трішки простіше та надійніше, але якщо пройти певний вишкіл, як це вже роблять, то можна використати маленький дрон за, там, наприклад, 30 тисяч гривень для того, щоб багаторазово залетіти на позицію ворога і скинути боєприпас з висоти на його позиції. Угу. Тобто такий дрон, який не помічають, да, використати? Ну, його, по-перше, не помічають, по-друге, його складніше заспуфити, це перехватити керування ним, а складніше його, так кажуть, заморозити в повітрі, і він взагалі для цих цілей більше підходить. Ми зрозуміли, що таке камікадзе, який дрон використовують для атак ворожих позицій. Які ще в нас є дрони? Розвідувальні, правильно? Розвідувальні дрони, і це не тільки мультироторні квадрокоптери. Розвідувальними БПЛА є і літаки, і крила. Так само, як і під скидання боєприпасу використовуються і літаки, і крила. Взагалі є ще дрони коригувальні, є дрони камікадзе, є дрони під скид, є дрони для відеоспостереження з дальньої дистанції. Десь є, вже виготовляють дрони для розмінування. І я впевнений, скоро будуть у використанні дрони для евакуації, наприклад. Прикладів застосування дуже багато. Угу. До речі, от ви зараз згадали і про дрони, і про крила, і багато ще раніше казали про байрактари. І пісні їм, знаєте, присвячували, і взагалі, ну, на слуху були. А зараз щось взагалі в просторі інформаційному немає згадок про них. Чому? Перестали їх так використовувати активно? Ні, але всьому свій час, і Байрактар дуже сильно допоміг, залишаючись комерційним турецьким дроном, він внес свій величезний вклад у оборону країни на початку війни. Я знаю, що він використовується і досі, але якщо тоді у нас на всю Україну було там 20 байрактарів, то зараз кількість бортів істотно вища, аніж ця кількість. Угу. Тобто стало буденною зброєю? Тоді байрактари Mavic були буденними і першими, хто це робив. Зараз асортимент дронів і всіх БПЛА дуже великий. Ну, а найчастіше, які просять літальні апарати? От хлопці, ви ж працюєте, ну, якщо можна сказати, із замовленнями, так? Ви ж не придумуєте собі самі, який дрон потрібно привезти, да? От що найчастіше хлопці просять? Розвідувальні чи які коригують? Найчастіше просять вони те, чим можуть користуватись і вміють користуватися. Зазвичай не всі знають, що певні дрони можна використовувати іншим чином. Стосовно того, що найбільш популярне, це, звичайно, Mavic 3, котрий є універсальною бойовою одиницею дронів. Але нам є що запропонувати військовим. Це і великі ударні дрони, котрі можуть нести 12 кілограмів і скидувати їх над позиціями ворогів. І літаки для розвідки, і спостережні дрони, але більше за все запитують саме Мавіки треті. Скільки живуть вони в середньому? Є ще якась статистика? Дня три? Останній підрозділ, в якому я був, бригада, то там в них в одній роті втратили 10 Мавіків за місяць. Це мільйон гривень, здається. Ну, тобто в середньому 3 дні. 10 Мавіків за місяць, то, да. Так, да. Чому ви вирішили займатися саме дронами? Бо їх потрібно дуже багато. І знаєте, вже людям, пересічним громадянам, іноді важко пояснити, що вони кажуть, та ми ж тільки що збирали на цей дрон, що через за тиждень знову збирати. Це, мені здається, як для волонтерів найскладніша позиція саме дрони збирати, чи ні? Ну, в кожного з нас є якесь бачення військового успіху, і якщо в нас кінцева мета – це знищити або вигнати всіх окупантів з території України, то насамперед потрібно зменшити їх кількість, щоб вони не могли тримати оборону. Якщо рахувати фінансову ефективність застосування якихось коштів,
то можна, звісно, потратити їх навіть на гуманітарні потреби, накупити там на всі гроші турнікетів або автомобілів, або ще щось. Але, на мою думку, саме дрони на одиницю вартості показують найбільшу фінансову ефективність. Тобто один дрон над позиціями ворога може застосувати істотно більше шкоди, ніж на цю саму суму якийсь інший девайс або стаття витрат. Угу. До речі, як вдається збирати ці гроші? Ми розуміємо, що другий рік війни великої, і складніше з кожним днем стає збирати донати. Можливо, ви знайшли якісь ще джерела фінансування? Ми намагаємось звертатись до патріотично налаштованого бізнесу і до наших донаторів, котрі постійно нам допомагають спочатку війни і не покидають цю справу. Так, на жаль, джерел фінансування та фінансові потоки скоротилися, але і волонтерів, котрі збирають якісь кошти на допомогу армії, кількість зменшилася. Якщо на початку хто завгодно міг там зібрати за місяць 1 000 000 гривень та відправити на фронт, то зараз ситуація дещо складніша. Ну, але ми тримаємось і тримаються найбільш стійкі, ті, кому це більш потрібно, або ті, в кого хтось із близьких, із родичів воює. Ну, або ті, хто мають якийсь фінансовий бекграунд і мають змогу продовжувати виконувати свій обов'язок громадянина. Угу. Ну, і важко ж не тільки назбирати гроші. Мені здається, важко і купити. Нема ж у нас, вибачте, в Києві супермаркета все для дронів, да? Тобто це ж потрібно десь замовити за кордону, да? Як це відбувається, процедура? От ви зібрали 1 000 000 на кілька мавіків, да? І що далі? Ви їдете кудись або замовляєте, щоб бути впевненим, що там буде якісний продукт? Зрозумів. Є два варіанти, якщо у вас дійсно є там 1 000 000 на кілька мавіків, навіть якщо це не 1 000 000. Ви можете замовити комплектуючі для... Ну, от, що стосується нашої ситуації, ми майже ніколи не придбаємо готовий дрон. Тому що ми хочемо, щоб він відповідав нашим вимогам. Тобто ми збираємо всі з агрегатні вузли і ми самостійно їх обираємо. Щоб це зробити, ми закуповуємо ці дрони по частях в тих магазинах, де вони доступні. Є два варіанти. Можна або замовити їх з-за кордону, або отримати, придбати їх тут у імпортерів. Це дійсно не є якийсь магазин в торговому центрі «Все для дронів». Це інтернет-магазини, але вони досить справно виконують свою функцію. Тобто, маючи кошти, можна завжди, майже завжди прийти і придбати або те, що є, або те, що хотів. А так надійніше, як, от, як ви кажете, замовити запчастини і зібрати з них дрон? Я думав, що вже от просто вам цілий собі зібраний приїжджає. Цілий зібраний не приїжджає, тому що він не відповідає нашим вимогам. Ми хочемо, щоб в нас був свій польотний контролер, камера така, як ми хочемо, підвіз такий, як хочемо, система скидання, як ми хочемо, і пропелери такі, як нам потрібно. Ми під кожну задачу збираємо оптимальну конфігурацію дрону, і цілком повністю зібраний він до нас не приїде. А навіть якщо і приїде, то ми, скоріш за все, його не купимо, бо хочемо самостійно його збирати, щоб бути впевненим в його надійності. Це все одно доведеться робити. Тобто у вас є якийсь цех, да, де ви працюєте і збираєте ці дрони? Так, і таких цехів по Україні багато. Кожні тобто... хтось збирають дрони під якісь конкретні потреби якогось підрозділу або... щось, що вимагає військовий ринок. Це якісь спеціалісти працюють, чи це звичайні також волонтери, які навчилися під час війни це робити? Більшість з них вміли це робити до війни, або є такі, як мій, котрі навчились вже маючи в цьому потребу. Угу. І я розумію, що на фронт їде вже не звичайний Mavic, який там продається, а навіть ви модернізуєте моделі, правильно? Тобто робите якісь унікальні? На фронт їде... пристрій, котрий може і навіть не мати ніякого маркетингового
ім'я, і на фронт їде не сам дрон, їде цілий розрахунок. Тобто їде пілот, штурман, їм потрібна машина, бронежилет, їм потрібне устаткування різне, антенни, ноутбуки, планшети з навігаційним обладнанням. І ось все це їде на фронт, як у нашому випадку. Тому що ми цивільні спеціалісти, котрі застосовують дрони на фронті. Клас. Тобто ви збираєте повний комплект. І автомобіль, так, купуєте, так, його, також щось модернізуєте, да? Так. А люди ці, пілот і штурман, це хтось з військових? Чи це просто хлопці цивільні, які з вами працюють і їдуть на бойові завдання? Ні, це цивільні хлопці. І поясню чому. Якщо брати двох пілотів, котрі однаково літають, то ціннішим на фронті може бути той, хто не прив'язаний, на відміну від військового пілота, до конкретної військової частини. В нашому випадку перевага у тому, що я можу поїхати на будь-який участок фронту і по згоді з командиром відпрацювати там, де він скаже. Ну, тобто, це ви завчасно плануєте поїздку із якоюсь частиною військовою, так, до них є належні, так, якимось, так, чином з ними знаходитесь. Так. І, а як вас приймають? Це ж важко. Ну, тобто, я розумію, ось передок майже на нулі. Чи зовсім на нулі, да, ви знаходитесь там? Ні, не на нулі. На нулі, на нуль нас не пустять ані в якому випадку, і нам немає в цьому потреби. Тобто, якщо мова йде про місію застосування бойового дрону, то ми десь в 4 кілометрах від лінії фронту. Тобто, ми на закритих позиціях, котрі не прострілюються зі зброї. Як це узгоджується і як до цього ставляться командири? Ну, звичайно, з недовірою, бо, як з'ясувалося, мало хто з цивільних спеціалістів взагалі приїжджає на фронт. В нашому випадку, кожен раз, коли ми кудись приїжджали, ми були першими, хто приїжджав. Бо, знаю, спецслужби можуть приїжджати, вільно використовувати свій дрон, але цивільні, ну, це, на жаль, ще досить нечаста для фронту ситуація. Але все одно це небезпечно. 4 кілометри, так, зі зброї звичайної не прострілюється, але для якихось там С-300 це ж взагалі не відстань, і для арти. Тобто це небезпека, на яку ви свідомо себе наражаєте. І я знаю, що ви нещодавно повернулися, були кілька місяців там на фронті. Розкажіть про цю останню поїздку, що це було, якщо можна, звісно. Можна. Ми з 27 березня були на фронті. В нас є два, ну, на жаль, тільки два, можливо, могло бути і більше, але два успішних бойових виліти. Ми працюємо вночі, використовуємо наші дрони. Ну, от 2 місяці ми знайшли ціль, котру нам підказали військові, і разом у присутності військових підняли дрон в небо, залетіли на їх територію, скинули боєприпас і повернулись на точку зльоту. А чому лише вночі ви працюєте? Наш дрон може підіймати вагу до 12 кілограмів і тягти 4 боєприпаси, але він великий і гучний. Вночі, в день його дуже швидко зіб'ють, скоріш за все, бо він достатньо велика ціль, його можна уразити зі стрілкової зброї. Вночі це робити сильно складніше, тому ми використовуємо наші дрони виключно вночі. Але вночі він більш захищений, правильно я розумію? Ми можемо літати і вдень, але тоді нам доведеться скидувати боєприпас з висоти більш ніж 500 метрів. А таким чином ми будемо і до ПЗРК вразливі, і влучність буде сильно менша, тому що важко прицілити з висоти 500 метрів. Але я думаю, що ви бачите там не лише свої дрони, а й ворожі, правильно? Вони ж теж літають над вами, і розвідувальні, і так далі. Ви не робите нічого, аби їх збити? Ні в якому разі. Якщо нас помічає дрон, то в нас є десь хвилина, щоб залишити позиції. Це найкраще, що ми зможемо зробити. Зазвичай це зробити неможливо, тому ми припиняємо місію і окопуємося. І ховаємося у бліндажі, тому що якщо нас зрисували, по нам гарантовано прилетить. Оператор БПЛА – це найважливіша ціль для артилерії. Угу. Це
найбільш небезпечні. А не було випадку раптом, щоб ворожий дрон потрапив до ваших рук після того, як його якось або перехопили, або збили, щоб його дослідити, подивитися, що там вони, з чим вони воюють? Під час роботи такого не було. І, відверто кажучи, цим займаються. Ну, ми цим не займаємося. Тобто збили, в нас практичний підхід для дрона. Чи можемо ми його використовувати у своїх цілях? Якщо не можемо, то взагалі у випадку з військовими, він його забирає собі військова частина в теорії і його далі самостійно вирішує, що з ним робити. Це їх військовий трофей. Угу. А вам не цікаво подивитися? Ну і взагалі ви знаєте, з чим воює наш ворог? Що найчастіше літає, як вони модифікують так, дрони? Ми всі дронщики чудово знають, чим воює ворог. І знають і по звуку або по радіочастотах зможуть визначити, що знаходиться над позиціями або що є поруч. Угу. Частіше за все по звуку. Гірші їхні БПЛА за наші? Чи з чим вони воюють? Якісь гірші, якісь кращі. Бо ми, знаєте, ну, звичайні парасічні громадяни, знаємо лише шахеди, да, які літають чи не кожного дня над нашою країною, там орланищі і так далі. Чим ще вони воюють? Куби і ланцети – це їх дрони, котрі взагалі вони досить ефективні, будь перш за все, фінансові рішення. Тобто можна зробити дрони дорожче і краще, але якщо дивитись на фінансову ефективність, то це досить непогане рішення, яке мені дуже подобається. Угу. А чому тоді вони відправляють переважно ті дрони, які вони купують в Ірана? Тобто, ну, атакують великі міста переважно шахедами, а не іншими дронами, які ви перерахували? Вони просто, я вважаю, що поступають правильно і не світять вигідні військові рішення. Тобто, якраз найбільше за все в пресі з'являються саме шахеди, котрі менш ефективні, ніж ті ж самі ланцети і куби. Я вважаю, що це взагалі дуже правильно не показувати, чим ти воюєш, щоб вороги не бачили твою стратегію. І в нашому випадку це, ну, показати цей елемент піару, котрий принесе нам більше коштів, на які ми можемо принести більше дронів. Але не показати – це скрити справжній ефективний інструмент, котрим ти воюєш, і нам слід якось балансувати у цьому питанні. Ще цікаво, як ви ведете підготовку до виїзду бойового. Я знаю, що ви знімаєте відео на позиціях, потім і там монтуєте. Є якийсь, не знаю, аналіз от після бойового виліту, там вдалого чи невдалого, ви якось передивляєтеся, розмовляєте? Як це відбувається? У нас взагалі є і вдалі, і невдалі бойові виліти. Невдалі, так, ми дійсно аналізуємо причини, чому так сталося, чому ми, наприклад, не залетіли на ворожі позиції. Зазвичай це, переважно, це ворожий реб. Може бути, що дрон якось не так налаштований. Наприклад, замінили якийсь комплектуючий, якийсь агрегатний вузол, і поставили іншу деталь, але разом все це не випробували, і воно літає аби як. Це менша кількість причин для неуспішної місії. А, ну, успішні місії, ми просто радіємо, що довелось когось знищити врешті-решт. Цікаво, до речі, як ви спілкуєтеся з військовими? Як вони до вас ставляться? Ну, от, знаєте, ну, то вони там живуть вже 3 місяці, 4, наприклад, і приїжджають там 2 чи більше хлопців цивільних. Яке ставлення до вас? Як ви знаходите спільну мову? Якщо взагалі з вулиці заходити до військової частини, наприклад, я не знаю, як це, бо в мене минулого року були досить успішні піар-акції, котрі допомогли нам закупити 168 мавіків третіх. Ми розвезли їх по фронту, і нас деякі пілоти ще пам'ятають і знають. Тобто вони до нас з більшою довірою ставляться, відповідно, нам простіше з ними домовитись. Якщо б цього не було, я думаю, що мені було б складніше трішечки доповнитися з військовим. Щодо того, як ставляться, ну, трішки з подивом. Я повторюсь, тому що, ну, цивільні, котрі взяли дрони, хочуть приїхали когось тут вбити,
Це досить дивна історія. І кожен новий командир батальйону чи підрозділу, котрий, куди ми приїжджаємо, спочатку на бесіду, він так дуже прискіпливо нас допитує, запитує рекомендації, то ну, нам простіше, бо в нас є що показати. У нас є певне портфоліо військове, ми показуємо, що ми робимо, вони кажуть, ну, добре, на мій літун працюйте з ним. Угу. А у побуті от з хлопцями як спілкуєтеся? Нормально? Ну, зазвичай ми розділяємо з ними побут. Це такі самі громадяни, як і ми. Ми не відрізняємо, що Збройні Сили України, що він військовий чи не військовий. Ми просто ділимо один побут разом, залишаємося з ними на їх позиціях. Живемо, ремонтуємо, модернізуємо щось. Не знаю, ходимо в магазин, там, ну, тобто, це звичайне цивільне життя, якщо я в 15 кілометрах від фронту. Цікаво ще, що ми будемо робити. Ну, от так пофантазуємо зараз. Давайте, ми знаємо, що війна скоро закінчиться і залишиться багато дронів. Я впевнений, що ми не всі використаємо, так? У нас же є ціла армія їх. В цивільному житті як ми зможемо їх потім використати? Ось всі, що залишаться в нас після війни. Дрони і до війни мали багато цікавих прикладів застосування. По-перше, це пошукові операції. Якщо десь хтось в лісі загубився, то є певна кількість стартапів іще давно, до початку повномасштабної війни. Були, котрі займалися розробленням ПО та дронів, котрі могли би виконувати цю функцію. Вони досить корисні і сильно корисніші у порівнянні навіть з людьми, котрі будуть в якомусь лісі шукати, наприклад, зниклу людину. Дрони використовуються для відеоспостереження, охорони периметру території. Дрони використовуються за аграрним призначенням. І так само медична евакуація, вони можуть використовуватись. І це все, всьому цьому є місце у цивільному житті. Ну, тобто ми будемо така країна дронів, враховуючи ту кількість, яка в нас є і буде цих дронів. Ну, думаю, що так. Ну, воно все одно у всіх країнах займе своє місце, бо дуже цікава, дуже прогресивна технологія, в котрій є велике майбутнє. Те ж саме і задачі доставки якихось маленьких продуктів. Я вважаю, що ну, на що для цього залучати людей, якщо десь можна використовувати дрон для цього. І вже вони змінили, ну, вони змінюють історію і цивільну, мирну, і дуже багато хто називає ось цю війну Росії проти України війною дронів, тому що це найчастіше, що використовується. Наскільки це відповідає дійсності? Ну, дуже відповідає дійсності. І ця війна, і всі майбутні війни, якщо це не остання взагалі війна, будуть орієнтований на підвищення якості зв'язку і на більше часто застосування роботизованих систем замість людей. Тому що людей потрібно десь знайти, наняти, вивчити. А дрони – це просто система, яку можна зібрати, купити, та поставити та підняти у повітря. Наприкінці я завжди спрашую в гостей про їхні думки щодо нашої перемоги. Я не питаю вас, коли війна закінчиться, але давайте я спитаю так. Ви були на фронті і бачили, що там відбувається. От з огляду на це, скільки вам ще потрібно буде зібрати БПЛА до нашої перемоги? Дивіться, якщо рахувати бойовий розрахунок, а не окремо БПЛА, ми підрахували десь майже 40 тисяч доларів разом з автівкою і потрібними для цього комплексами там бронежилети, прилади нічного бачення та все інше. Це 39 тисяч доларів. І мені було б, мабуть, нормально закрити кожні 5 кілометрів фронту таким БПЛА і поставити їх на бойове чергування. Тобто ми мали навесні того року 1200 кілометрів лінії бойового зіткнення з нашим супротивником. І якщо хоча б по одному дрону на кожні 5 кілометрів, це скільки? Це 600. Скільки дронів? Так, 5 кілометрів. 220 дронів, здається, якщо я вірно порахував. 240. О, це стільки, мабуть, мені було б потрібно. Звісно, кожен з них буде виходити з ладу і до кінця війни вони не доживуть. Але мені було б спокійніше, якби на фронті був такий пристрій, котрий вночі приходить і зменшує кількість окупантів України. А це, звісно, пришвидшить нашу перемогу.
Це істотно пришвидшить. Так, тому закликаємо наших глядачів донатити на очі армії, щоб ми мали кожні 5 кілометрів ось таку, такий розрахунок, який наблизить нас до перемоги. Ми дякуємо за те, що ви робите, дякуємо за те, що прийшли до нас і чекаємо вас знову в гості, але вже хочеться, щоб ви прийшли і розповіли про останній бойовий виліт. Дякую. Я всього вам бажаю. Дякую вам за підтримку. Друзі, це була програма «Обличчя». Марафон триває.